наказали. І так же мені суддя каже, я розумію, що вас наказали. Ну, вас нема акта. Кропивничанка Ніна Беженар звернулась до Центрально-українського бюро новин з питанням щодо боргу за воду, яку вона не використовувала. Все розпочалося 19 вересня 2020 року, коли на її обійсті стався порив води. Жінка одразу звернулася до контролерки, яка прийшла та зафіксувала подію. Вона составила акт, що щочек, пломба не нарушена, води пів'ями і оте то, що щочек працює. І потім сказала мені, що у понеділок прийдеш в ету, водоканал, напишеш заяву. Кажу, а що ж мені робити? Хто мені оте то все зробить? Вона каже, зараз вже кінець робочого дня, а це п'ятниця. Шукай кого-небудь знайомих і все, тому що там уже нікого немає. Знайомий пенсіонерки згодом перекрив воду, лічильник зняти запропонувала контролер, аби зекономити на повторних повірках. Далі жінка пішла до абонвідділу водоканалу, там дізналась про вже нарахований борг. Направили мене до п'ятого окошка. Я підійшла до п'ятого окошка, вона зразу насчитала мені борг. 10 600 там, шість з гаком. Потім, ну, я, звісно, в шокі. Кажу, я ж нічого не винувата, я нічого не робила. І ні на свідетель, кажу, я ж нічого ніде не нарушала. В абонвідділі водоканалу пані Ніну направляли кабінетами, аби жінка змогла здати лічильник на повірку. Згодом його зняли 23 вересня і вже 29-го встановили на місце. Фахівці запевняли, лічильник справний, тобто показники у 502 куби вірні. Ставлю щочик, кажу, ну що там? Щочик каже, справний. Кажу, як справний, ви що? А 502 куба откуда взялося? Я за август місяць заплатила 448 кубов, а зараз 951. Аби дізнатись про нарахований борг, наша знімальна група завітала до абонвідділу УКВП Дніпро Кіровоград. З талоном в черзі дізнаємося про те, що борг дійсно нарахований по показникам лічильника. Це зафіксував контролер актом. На руках пані Ніни його так і не з'явилось. У людини є прилад обліку, згідно якого лічильник, згідно якого було зафіксовано ці показники. Підставою для списання має бути що? Тобто вода через лічильник пройшла, прилад її зафіксував. Виїжджав наш контролер, є акт, де зафіксовані були показники. Згідно показників лічильника, акта контролера було виставлено в нарахування ці 500 там. Здається, 502, да, куба. На комісії у жовтні по справі боргу пані Ніни не було, бо їй порадили не приходити. Рішенням було прийнято реструктуризувати скажену суму і розбити виплату на 60 місяців. 50 років октября туди, мене вже туди визвали на комісію. Вони там мені розказували, що, а може ви не може ви не лазили в яму, може ви неправильно подавали показання щочика, а може ви поливали огород. Дальший сосед, оце мій п'ятачок. Ми побачили город пані Ніни, він геть малий. Поливати там такими об'ємами досить дивно. А по справі далі почалась судова тяганина. Присудили мені, інфляцію, ну, в общем, все, що присуджують, присудили на 13, ну, в общем, почти 14 тисяч. Я звернулася в вторинну правову допомогу, і там мені дали адвоката. Адвокат собрала всі ж от ці мої платіжки, ну, все те, що у мене, які документи є, і, подала на суд. Суд скасував рішення, от це ж рішення на борг скасували. Пройшов деякий час, вони нічого. Ну, вже підходить 3 роки, розумієте? Вже підходить 3 роки, вже вони можуть потеряти. І вони опять подали на суд. Я опять пішла ж у вторинну допомогу, дали опять мені адвоката, ну, адвокат оформила документи, коротше, все.
пішли ми на суд, бо цей суд уже в моїй присутності. Пішли ми туди, я розказую. А може ти не бачила, як вони мені ще казали, може ти не бачила, може там водичка витікала, а ти не бачила. Кажу, ви що, представляєте, 5 кубов. Це в мене вже у дворі була б вода. 50 кубов, я б вже й сусідів, вже й сусіди тонули в воді. А 500 кубов, це в Півніколаївці в воді б стояло. Ну, коротше, так поговорили. І суддя каже, ну, що я вам можу? Немає такого, ну, що мені вам написати? От я розумію, що вас обдурили, що вас от це наказали і все. Ну, немає такого, у вас немає того акта. Акта про лічильника. Начальник юридичної служби ОКВП Дніпро-Кіровоград нам розповів, що повторний суд, який відбувався в жовтні 23-го року, виніс рішення в користь надавача послуг. Рішення суду є свіжим, скажімо так, воно винесено в жовтні 2023 року. Цей споживач скористалася наданими їй правами. Вона подала до суду всі документи і процесуальні заяви, як того вимагає процесуальне законодавство. Суд ці питання розглядав і відповідно виніс відповідне рішення правомірності нарахування послуг і правомірності нарахування заборгованості. Рішення суду винесено на користь підприємства. Нам оскаржувати нема чого, наші права суд захистив. Адвокатеса пані Ніни з нами поділилась, що лічильник через порив став працювати некоректно, тож накрутив те, що по факту пенсіонерка не споживала. Але, на жаль, цього не було зафіксовано. Сталася поломка і в колодязі, від цього і зламався лічильник, і дуже великі об'єми були нараховані буквально за один день. Треба було зафіксувати, але, на жаль, так складається, да, скажімо так, що, мабуть, 99,9% населення в Україні, вони не володіють юридичною освітою, вони не знають, як правильно захистити права свої в такій ситуації. В подальшому ми будемо із відповідачкою вирішувати, чи ми будемо оскаржувати дане рішення до апеляційного суду, тому що і так відповідачку поставили скрутне положення, а це сума була більше 10 тисяч гривень, вона є, скажімо так, непосильною. Тож порада адвокатеси при виявленні аварій на мережах, які знаходяться на житловій території, треба одразу ж зафіксувати цю подію. З вказанням точного часу та дати, а також зробити фото та відеофіксацію. Максимально швидко звернутись до відповідних служб. Треба піти до відповідного надавача послуг, написати заяву, що такого-то числа в нас сталася така-то поломка. Ми хочемо скласти про це відповідний акт. Прошу вас прибути там чи наступного дня, чи коли для зафіксування, скажімо, такої поломки. І маємо навіть вказати там точну дату і точний час цього фіксування. Якщо приходить цей час, так, це, наприклад, наступний день, працівники не явилися на фіксування, ми просто беремо двох свідків. Це можуть бути безпосередньо сусіди, там, чи в багатоквартирному будинку, чи в приватному секторі. І ми фіксуємо, що така-то поломка сталася. Ще між собою сидять і говорять, що, мов, а може подати на це, ну, щочек подати, ну, типа на... Експертизу. Да, експертизу подати. Та там вони між собою балакають, та там вони всі свої, то без толку.